В Італії засуджено Віталія Марківа, нацгвардійця, якого звинуватили у вбивстві італійського журналіста на Донбасі. Вирок – 24 роки ув'язнення. Причому це навіть більше, ніж вимагав прокурор. Повного рішення суду наразі немає. Ще не оприлюднена мотивувальна частина вироку. Захист наголошував. Журналіст перебував у зоні війни без розпізнавальних знаків та став жертвою перехресного вогню. Італійці відмовились від проведення розслідування на місці вбивства та фактично відкинули будь-які аргументи адвокатів. Це рішення вже прокоментував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Називає вердикт суду ганебним та обіцяє оскаржити його. А саме в ці хвилини активісти почали збиратися на акцію протесту біля посольства Італії.